Державний навчальний заклад «Богуславський центр професійно-технічної освіти» – заклад освіти, що забезпечує реалізацію потреб громадян у професійно-технічній освіті, оволодінні робітничими професіями, кваліфікацією відповідно до їх інтересів та здібностей. Протягом навчання в центрі у здобувачів освіти формуються і розвиваються професійні компетенції, які необхідні для професійної діяльності, забезпечення конкурентоздатності на ринку праці та мобільності, перспектив кар'єрного зростання впродовж життя. Випускники центру отримують диплом з обраної професії, атестат про загальну середню освіту. Учні отримують стипендію, забезпечені гуртожитком, сучасною бібліотекою, користуються навчальними автомобілями, обладнанням, інструментами. В центрі створено всі умови для навчання, відпочинку, занять спортом. Є актовий зал, стадіон, спортивний зал, автодром, спортивний майданчик. Центр має добре обладнані навчальні кабінети, майстерні, лабораторії, оснащені у відповідності із стандартами професійної освіти. Професія кухар. Кухар – це в першу чергу творець. Його справа – одна з найпочесніших у всі часи. Тому наших випускників завжди чекають заклади громадського харчування. Творець прекрасного, смачного, привабливого, вміння приготувати хорошу їжу – кредо кухара. Кондитер – це та професія, майстри якої створюють свято у вирі буденності, передають барви природи та свою творчу фантазію у смачному солодкому диві. Небагато знайдеться людей, котрі відмовилися б від витворів умілих рук професіонала. Творчість кондитера здатна задовольнити не лише гастрономічні, а й естетичні та культурні смаки сучасної людини. Професія кондитер може розглядатися як штучне виробництво, якщо кондитер має ліцензію та приватну кондитерську. Тоді він виробляє незначну кількість продукції, виконуючи поштучне замовлення. Кондитер має велику можливість урізноманітнювати вироби за власною індивідуальною рецептурою. Професія офіціант. Офіціант – обличчя будь-якого ресторану, кафе або бару. У його завдання входить спілкування з гостем, прийом замовлення, сервіровка столу. Від нього залежить престиж кафе, ресторану або бару. Професія бармен. Бармен – це людина, яка працює за барною стійкою, відповідно до правил та атмосфери закладу. Він вітає, інформує, дає поради споживачам, приймає і виконує їх замовлення. Професія муляр. Муляр – одна з основних будівельних професій, адже саме він втілює в життя ідеї архітекторів та проєктувальників і відповідає за комфорт, зручність та довговічність будівель. Професія столяр будівельний. Столяр будівельний – одна з робітничих професій, яку постійно потребують підприємства України. Це робітник, який займається обробкою дерева і виготовленням виробів з нього. Особливо велике є значення в будівництві, де неможливо обійтися без дерев'яних дверей, підлоги, меблів тощо. Професія штукатур. Штукатур – кваліфікований робітник, що спеціалізується на внутрішній і зовнішній обробці будівель. Ця професія займає особливе місце серед будівельних спеціальностей, адже вони першими починають обробку будівель, створюють основу, яку потім доповнюють лицювальники-плиточники та малярі. Професія лицювальник-плиточник. Ця професія відноситься до оздоблювальних робіт у будівництві, вишукані фасади та інтер'єри будинків, облицьовані плитками та оздоблені різнокольоровими візерунками, є результатом майстерності лицювальників-плиточників. Професія маляр. Маляр – це робітник, робота якого завершує всю працю колективу будівельників. Мистецтво прикраси будівель завжди було одним із найважливіших видів естетичної діяльності людини, а завдання маляра – надати будівлі красивого та естетичного вигляду і захистити будівлю від руйнування. Професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. В автомобільному транспорті професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – це професія номер 2 після водія, якість і результат роботи якого багато в чому залежить від справності автомобіля. Щоб автомобіль запрацював, його потрібно зібрати, налагодити, відрегулювати і випробувати. Все це – справа слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, фахівця, який готує авто в дорогу.
Професія водій автотранспортних засобів категорія Б і С. Навчатися на водія нелегка, проте дуже цікава справа. Слід зазначити, що водіями можуть бути як чоловіки, так і жінки. Тому дана професія не має статі. Попит на професію водія постійно зростає. Щоб стати висококваліфікованим фахівцем, слід оволодіти не лише правилами дорожнього руху, а й досконало володіти прийомами керування транспортним засобом. Професія адміністратор – оператор комп'ютерного набору. Адміністратор здійснює роботу з ефективного і культурного обслуговування відвідувачів. Для роботи адміністратором потрібно бути людиною відповідальною, активною, повною рішучості, а також комунікабельною, стриманою і стійкою до стресів. Оператор комп'ютерного набору вводить інформацію в комп'ютер та працює з оргтехнікою. Навчаючись в центрі, ви можете здобути робітничі професії, які стануть надійною платформою підтримки сімейного достатку наступних поколінь. Маючи сучасну та перспективну професію, ви ніколи не будете безробітнім. Ми готуємо кваліфікованих, конкурентно спроможних працівників для роботи за сучасними технологіями.